Сир, смаколики, фрукти – такі набори до свят отримали у Волоському найбільш вразливі категорії населення – літні люди, багатодітні та малозабезпечені родини. Розвозили презенти по селу волонтери. Допомогти зголосилися кілька десятків місцевих жителів. Серед них і Леонід. Каже, доставив на подвір'я односельцям 35 посилок. Дуже приємно робити людям добро. І в нас люди прості, вони не дуже розбалувані, будемо так говорити. І їм не скільки був той подарок, який всередині, скільки внимання. І в деяких людей сльози на очах виступали за те, що їх за їх не забули, що їх пам'ять. Пані Лариса – одна з тих, хто отримав святковий подарунок. Розповідає, не зможе посмакувати всім, що є у наборі. Через недугу доводиться утримуватися від солодощів. Однак їй було дуже приємно, що громада про неї дбає. Хоч я і діабетик, я його не можу їсти, але мені дуже було приємно. Настоящий був праздник. Що нас, як говориться, не оставили. Праздничне було настроєння. Ви не представляєте, жити хотілося, така радість була. Кошти на продуктові набори збирали всією громадою. До соціальної ініціативи долучилися фермери, благодійники і місцеві жителі. Загалом доставили понад 500 пакунків. Ми по максимуму намагаємося зараз допомогти тим, кому зараз найскладніше. У нас перша хвиля пройшла забезпечення такими продуктовими наборами тих, хто безкоштовними продуктовими наборами тих, хто знаходиться в зоні ризику. Ми зараз працюємо над тим, щоб додатково підтримувати вже таких поодиноких наших громадян, про яких на сьогодні нікому подбати. Ми допомогли цей досвід поширити на інші громади. І я можу сказати, що на сьогодні у всіх громадах нашої області організовані такі волонтерські рухи, які допомагають людям похилого віку, яким досить важко пережити і, ну, скажімо, виконати всі умови сьогоднішнього надзвичайної ситуації карантину. Вони допомагають їм як і медикаментами, так і продуктовими наборами. Інформують місцевих жителів і як треба поводитися під час епідемії та як можна замовити потрібні речі онлайн. Працює в селі і місцева гаряча лінія. Сюди телефонують літні люди, замовляють, зокрема, ліки. А односельці, які працюють у місті, доставляють ці замовлення. Ось так, турбуючись один про одного, живе в умовах карантину громада Волоського. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».